Шведська компанія Saab розпочала концептуальні дослідження щодо перспективного літака нового покоління та безпілотних систем. Про це повідомляється на офіційному веб-сайті компанії. Дослідження розпочалися після укладення контракту з управлінням оборонних закупівель Швеції щодо концептуальних досліджень нового винищувача, призначеного для заміни JAS-39 Gripen. Варто відзначити, що Saab з 2000 року активно проводить незалежні та ініціативні дослідження щодо нової літальної платформи майбутнього. Компанія планує представити детальну модель майбутнього винищувача та безпілотної системи. Saab має сильне становище на ринку і завдяки своїм досягненням у розробці Gripen-E та Global Eye володіє передовими технологіями та інженерними знаннями, які дозволять розвивати майбутню концепцію винищувача. За словами Ларса Тосмана, керівника бізнес-ідей у сфері авіації компанії Saab, продовжують надавати інноваційні рішення для задоволення потреб Збройних сил Швеції та інших клієнтів. Раніше компанія займалася дослідженням перспективного літака нового покоління у межах програми FlyG System 2020. Повітряні сили Швеції мають намір до 2035 року отримати концептуальний новий літак для заміни поточного парку винищувачів Gripen. Важливо зауважити, що робота над новим літаком не призведе до затримок у процесі виробництва та модернізації парку винищувачів Gripen. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео.